Good to see you. I'm glad to see you. Very happy to be here. Tuesday, I'm here. So, how was your trip here? Ваша високоповажності, шановний пане прем'єр-міністр, шановні колеги, ваш візит до України в такий складний, важкий час для нас є дуже важливим, вчасним виявом солідарності Норвегії до України. Вдячний вам. Відомо мені, що сьогодні, перебуваючи в Чернігівській області, ви на власні очі мали можливість особисто переконатися в доказах, вчинених російськими окупантами в Україні звірств та злочинів. Ми з вами про це також проговорили під час нашої двосторонньої зустрічі. Це дійсно складає враження і назавжди залишається в пам'яті всі ці злочини, які зроблені практично на європейському континенті в 21 столітті. І, звичайно, сьогодні підтримка України нашими партнерами дає нам надію на перемогу, дає нам надію на те, що справедливість буде відновлена. Thank you, Prime Minister, and thank you for the nice, kind words. Thank you for also for talking on the telephone. We had contacts on the phone and sending messages. This is useful. I have been touched by the reception we've had today. Your colleague Julia has been up very early this morning because she met me at the train before 7 o'clock. And she was a very good guide on our first trip. And of course, to her home region, it put an extra dimension to what this means. And as I told you, most of what we have seen today, we knew before because we had read about it in the papers and we had read about intelligence briefs.